Військово-повітряні сили Сполучених Штатів переносять свою місію з дозаправки літаків із Німеччини до Польщі. Нам треба туди послати своїх спеціалістів, допомогти їм розібратися. Це робиться з метою посилення східного флангу НАТО. Літаки-заправники резерву військово-повітряних сил нещодавно вилетіли із авіабази в Німеччині в рамках операції «Мідна стріла», що має на меті посилити можливості до заправки в повітрі на континенті. Найближчими місяцями 19 таких літаків, які базуються у Сполучених Штатах, прибудуть до Польщі, де заплановано кілька операцій на підтримку діяльності НАТО. Літаки-заправники призначені для дозаправки бойових літаків, зокрема найсучасніших винищувачів F-35. А нещодавно голландські ВПС перекинули 8 таких літаків також до Польщі. Україна матиме сильну позицію для подальшого відновлювання окупованих територій. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на спільному брифінгу із прем'єр-міністром Люксембургу. Голова Альянсу підсумував обсяги переданої Україні бронетехніки та танків в рамках формату «Рамштайн». А також зазначив, понад 9 нових українських бронетанкових бригад пройшли навчання та отримали спорядження завдяки підтримці партнерів. Загалом через контактну групу на чолі зі США союзники НАТО і партнери надали Україні безпрецедентну допомогу. Понад 98% бойових машин, обіцяних Україні, вже доставлені. Це означає понад 1550 одиниць бронетехніки, 230 танків та іншого обладнання, включно з великою кількістю боєприпасів. Навчитися військової справи з нуля за 35 днів. Ми надаємо крила майбутнім солдатам. Куди попав? Крив! Освоїти нову для себе професію. Як перший раз вистрілявся, так і в мене все аж дух захвачував. Та захистити рідну країну. Ну, а чому боятися? Це все про базову військову підготовку в навчальному центрі. День. Стрес. Інструктор на псевдо-Хотабич каже, перші 3 дні призвані військовослужбовці мають на адаптацію. Людина, прибуваючи сюди, проходить перш за все це психологічний тест, тестування. Встановлюється на всі види забезпечення, отримують форму, як я вже казав. Розміщуються по житловим різним містечкам. Це у нас тут знаходиться все. І далі по програмі бойового учбового навчання вони займаються тут у нас близько місяця. Гриф! А точніше, за 35 днів військовослужбовець вивчає загальний базовий курс. Це і тактична підготовка. Ми вчимо людей орієнтуватися на місцевості, ми вчимо правилам переговорів по радіозв'язку, тому що це дуже важливий елемент, коли люди виїжджають на свій рубіж, ніби вони мусять розуміти, як їм спілкуватися між собою. В основному це базові такі навички. Навчають і вогневої підготовки. Включає вміння працювати як зі старою радянською зброєю, так і з навіть новітніми розробками України. Та дуже багато зараз зброї нам поступає від західних партнерів. Вдосконалюють навички роботи зі зброєю. Інженерна підготовка входить в курс базової підготовки. Ми вчимо людину, як правильно облаштувати вогневу точку, свою вогневу позицію, як треба правильно для себе підготувати свій особистий окоп, як потім бійці можуть між собою з'єднати ці окопи. А ще, звичайно, тактична медицина та фізична підготовка. Вже як місяць в цій навчальній частині запровадили нову вправу і навчають новобранців, як працювати з ворогом, котрий забрався в окоп. Ми слідкуємо, як зараз працює ворог на цій війні ближнього бою. Ми ввели новий метод навчання військовослужбовців – це бій в окопі, це штурм окопу. Наприклад, Вагнер заходить на наші позиції, вони теж обучені. Наші бійці, ми їх обучаємо, як правильно швидко переспоряджати автомат, розпоряджати магазини патронами, як діяти в ближньому бою на 2-3-4 метри контактного бою, як поводити себе при цьому бою, які команди треба подавати друг другу, щоб оточення твоїх бійців чуло тебе, що ти робиш, як ти робиш, щоб ти чув інших. Це все військовий може вивчати і за кордоном. Так досвідом діляться у Великій Британії, Польщі та країнах Балтії.
Навчання відбувається паралельно, тобто частина група їде, навчається за кордоном, частина залишається тут і теж проходить навчання. Це одне і те саме навчання, це база загальна підготовка, що тут, що там. Єдине, що своїми специфіками. Тому що в нас здебільшого, наприклад, на інженерну підготовку, на протидію важким броньованим засобам, у них це більше йде підготовка з акцентом на стрілецьку зброю, на тактичну медицину, з елементами гуманітарного права. Підйом о 6 годині, сніданок з 7 до 8, і далі з 8.45 йде загальне шикування і розвід на учбові місця. О 13-й бійців обід. Мають трьохразове харчування. Мальчики, хто на перший підходить? З їжею добре все кормлять, тричі на день. Ну, кормлять добре. А що їсте? Ну, от сьогодні, наприклад, був вранці. А що вранці було? А, вранці була каша з салатом і з сарделькою. Ну, в обід був суп макаронний, каша теж з салатом і кусок м'яса. З 15 до 17 у військових час на самопідготовку з інструктором. Тут вони додатково вивчають свою зброю. Проводиться додатково з ними опитування. Працює. Дігтярьова шпагіна, крупнокаліберний кулемет, 12,7 на 108 калібр. Ну, тобто він дуже мощна штука, якщо він ще з 38-го року випуску, але він до сих пір дуже актуальний. Та чекає, коли зможе застосувати навички на полі бою, адже каже, кому як не нам закінчувати цю війну. Ми переможемо, другого варіанту я не бачу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.